Запрошуємо до слова полковника Максима Прауту, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Доброго дня, шановні присутні. Протягом минулої доби бойовики російських окупаційних військ, окрім мінометів різних калібрів, застосовували по силах АТО ще й артилерію калібру 122 мм. Зараз детальніше про це. На Луганському напрямку зафіксовано лише один ворожий прицільний обстріл в бік наших позицій. Близько 14-ї години противник випустив по захисниках Новолуганського 5 снарядів з міномета калібру 82 мм. Захисники України вогонь у відповідь не відкривали. Натомість найвищу активність російсько-окупаційних військ зафіксовано на Донецькому напрямку. Тут протягом минулої доби відбулося 5 прицільних обстрілів позицій захисників України. З 7-ї ранку протягом години ворог прицільно випустив в бік позицій захисників Водяного 6 снарядів з артилерії калібру 122 мм, 15 мін калібру 120 мм та вів обстріл з гранатометів. Також окупанти випустили з мінометів калібру 120 мм 6 снарядів по українських позиціях в районі населеного пункту Павлопіль та 11 по захисниках шахти Бутівка. 12 мін з мінометів калібру 82 мм противник випустив по позиціях українських військових в районі Кам'янки. Зазначу, що по названих позиціях, а також поблизу Верхньоторецького, бойовики російсько-окупаційних військ вели також активні обстріли з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Незважаючи на прицільні ворожі обстріли з артилерії та мінометів, які заборонені Мінськими угодами, у переважній більшості випадків наші захисники не відкривали вогонь у відповідь. Лише в районі Верхньоторецького з метою збереження життя і здоров'я військовослужбовців українські військові придушили ворожу активність вогнем зі стрілецької зброї. Загалом минулої доби зафіксовано 6 прицільних обстрілів. При цьому окупанти випустили в бік позицій захисників України 6 снарядів з артилерії калібру 122 мм, 32 з мінометів калібру 120 мм та 17 з мінометів калібру 82 мм. Всі обстріли відбулися у першій половині минулої доби. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець отримав бойове травмування в районі Верхньоторецького. Захисника було евакуйовано до військового мобільного госпіталю, де йому надається вся необхідна медична допомога. Стан його здоров'я характеризується як задовільний. У Збройних силах України проходять службу в оперативному резерві близько 140 тисяч військовослужбовців-резервістів. Переважна їх більшість – колишні мобілізовані з бойовим досвідом, які після завершення терміну служби зараховані до оперативного резерву, що є обов'язковим під час особливого періоду. В даний час ведеться робота щодо переходу від обов'язкової служби у резерві до добровільної із підписанням контракту на службу у військовому резерві. З метою спільного опрацювання шляхів такого переходу, пошуку вагомих стимулів для укладення контрактів на службу у військовому резерві при Генеральному штабі Збройних сил України створили Раду резервістів Збройних сил України. На збори залучили резервістів, які представляють бойові бригади всіх видів та окремих родів військ Збройних сил України. Саме вони і сформували Раду резервістів, яка виконуватиме функції колективного дорадчого органу при Генеральному штабі. Шляхом голосування було обрано голову, заступника та секретаря Ради. Також розпочато роботу з опрацювання відповідного положення Ради, плану роботи на 2018 рік та проєкту закону України щодо соціальних пільг і гарантій резервістам за контрактом. Головне завдання Ради – організація взаємодії між резервістами та керівництвом Генерального штабу, надання допомоги щодо організації підготовки оперативного резерву Збройних сил України.
Родини військовослужбовців 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, які відпочивають у реабілітаційному центрі на спортивно-навчальній базі зимових видів спорту Міністерства оборони України Тисовець, що на Львівщині, побували в туристичній перлині Карпат на водоспаді Кам'янка з Колівського району. Такі подорожі входять до програми відпочинку та реабілітації 10 родин військовослужбовців, які приїхали в Карпати 10 січня. Серед відпочивальників переважно представники рядового та сержантського складу, які проводять довгоочікувану відпустку в родинному колі. Це вже друга група родин військовослужбовців 72-ї окремої механізованої бригади, які прибули на реабілітацію в новому комплексі. Донедавна цей об'єкт Міністерства оборони України використовувався виключно як центр зимових видів спорту міжнародного значення, але торік його було відновлено та реконструйовано під особистим контролем міністра оборони України. Тепер мальовничі краєвиди, природа, інфраструктура центру допомагають військовослужбовцям з родинами відпочити та пройти реабілітацію. На даний момент в мене вся інформація. Дякую за увагу.